вітаю всіх шанувальників українського півдня, з вами я Лідія Григорєва. І сьогодні ми знаходимося у місті Нова Каховка і будемо говорити про розвиток цього молодого міста на Дніпрі, і будемо говорити про інфраструктуру. І поряд зі мною Анатолій Гуртовий, начальник Новокаховського шляхоексплуатаційного управління. Вітаю вас, Анатолій Павловичу. Скажіть, будь ласка, місто Нова Каховка розвивається, видно і шляхи гарні, і дороги. Чому секрет такого успіху? Ну, по-перше, тут добрі люди. Добрі люди. Значна кількість жителів міста – це люди, які люблять своє місто. Вони приїхали будувати Новокаховську ГЕС давно-давно-давно і залишились тут працювати. І тому відношення залежить від людей. І вони обирають ту владу, якій вони довіряють. І саме в цьому я розумію, мабуть, і є успіх. Тому що сьогодні що міський голова, ще депутатський корпус, вони єдині в прагненні для того, щоб місто було ще краще і щоб воно розвивалось, і вони вирішують всі нагальні проблеми разом. Як дивишся на сесіях там деяких міст, бастують, кричать там. У нас все проходить мирно, спокійно. Я являюся заступником голови комісії планової бюджетної. Ми на комісіях всі питання розглядаємо спочатку, досконало вивчаємо, потім виносимо на сесії, і сесія вже більшістю голосів затверджує ті рішення, які ми прийняли, обговорили. І в першу чергу в місті, завдяки нам, мабуть, в першу чергу міському голові, який, ну, як кажуть, всевидяще око, він їздить по всім селам, які входять в нашу раду, по всім куточкам, які є в місті, перевіряє все, сам це все бачить, і потім дружно з керівниками комунальних підприємств це все розглядається, приймається рішення і неодмінно не виконується. Минулого року святкувала Нова Каховка 65-річчя, дуже було багато інфраструктурних об'єктів, як ваше підприємство долучили до цього? Та ми ж на передньому краї. В'їзд Нову Каховку повинен виглядати таким чином, щоб було приємно в нього заїхати. Як кажуть, театр починається з вішалки, да? А місто – з під'їзних доріг. І якщо дороги, які ведуть в місто, будуть в гарному стані, тоді скажуть, тут є хазяїн, тут є дорожна служба, тут є комунальні підприємства, які висаджують квіти, підрізають дерева, кущі. Тоді буде так, буде красиво. Тому ми в прошлому році великий обсяг робіт зробили. Ми відремонтували капітально декілька відрізків доріг, наскільки вистачило коштів. Були кошти субвенції з державного бюджету і кошти з місцевого бюджету. Загалом обсяг робіт в прошлому році склав 19,5 мільйонів на 2018 рік. А цього року? Цього року ми хочемо отримати ще більше, тому що місто Нова Каховка, як ви сказали, відзначало ювілей, але дороги ще залишились деякі, от дві вулиці, наприклад, є ті, які будували ще першобудівники. Тому на сьогоднішній день є нагальна проблема, щоб коштів було більше і щоб вони виділялися травні, червні, липні, а не так, як ми дивимося сьогодні, і критикують облавтодор, Укравтодор, що вони взимку ремонтують і будують дороги. Тому що ті ями, які є на дорогах, вони повинні бути ліквідовані ще в травні, а то і в березні. Ми особисто починаємо ремонт доріг ямковий, і це правильно, кажуть, не треба робити ямковий ремонт. Це неправильно. Сьогодні ця яма маленька, завтра вона буде двохметрова, так як ви дивитесь часто по телевізору, по центральним каналам показують. Тому ми цього не допускаємо. Ми в березні починаємо ремонт ямковий доріг, а потім беремося за ті роботи, які вже пройшли. Є кошториси, є експертизи, і ми починаємо тоді ремонтувати капітальний ремонт або ж тонкий шар, де вже полущився асфальт, тому що наші дороги залежать від основи. А у нас місто Нова Каховка в основному
на пісках розташовано, і дороги тому, і зима, ви знаєте, яка. Дивіться, вам не образливо звучить критика на сторону дорожників? Від чого залежить якість? Від чого залежить зберігання такого, якісного зберігання цих стану доріг? Дуже, дуже, дуже образливо, коли я вмикаю телевізор і показую ці ями, і кричать, от, кидають у ями асфальт, там сиро, мокро, але люди не розуміють, що їхати по ямам – це дуже погано, і машини ламаються, і люди не розуміють, що є спеціальний асфальт, як він називається тепер, холодний, до речі, Гопри його роблять, я там теж брав у цьому році, дуже добрий асфальт, і якщо ямковий ремонт зробити великих, по крайній мірі, ям, то машини будуть їздити, і люди не будуть. А у нас кажуть, от не треба робити ямковий, треба робити капітальний. Ну, гроші, по-перше, на капітальний гроші таких не буде вистачати ніколи. Тому і роблять там виключно центральні дороги, які потрібно, капітальний ремонт, а потім підлаштовуються потихеньку до інших. Таким чином і в нашому місті проходить все це. Сьогодні ми вже готові, в принципі, робити ямковий ремонт. Ми провели наш старенький асфальтний завод, провели капітальний ремонт. До речі, йому випуск 79-го року, вже майже 40 років. Але він потихеньку трудиться, тому що ми вкладаємо туди душу, серце, і мої хлопці стараються його ремонтувати кожен рік. На асфальтному заводі ви лише обслуговуєте своє підприємство, чи є приватні інші замовлення? Так. Ми по місту і прилеглих сільських радах, це Райськ-Дніпряний, ми ремонтуємо дороги, а потім ми знаходимо, ми господарського підприємства, тому ми знаходимо замовлення і за межами міста, і в Херсонській області в цілому, в селах. І тому у нас виходить так, що десь по місту ми виконуємо на 50-52% робіт, а 48-50, навіть навіть який рік попадає, ми виконуємо на договорах за межами міста. І це нам дає дохід, який ми потім вкладемо в ремонт, придбання техніки. У нас у дворі стоїть крас з відвалом для очистки снігу і з піскорозкидувачем. Ми її придбали в прошлому році завдяки підтримці міського голови, який виділив кошти на поповнення статутного капіталу підприємства. Навіть сьогодні даже злякалася зима. В Новій Кахоці ми 2-4 рази виїжджали на чистку снігу. Але ви готові прибиратись? Але ми готові. У нас тепер є техніка, тому, наверное, сніг і відступив. Нам би ще плануємо ми машину купити у Яр. Це установка для ямкового ремонту. В бюджеті, до речі, ми заклали 1,5 мільйона на цей рік. І думаю, що якщо бюджет буде так же виконуватися, як він виконувався в прошлому році, то ця мрія в нас здійсниться. По крайній мірі, міський голова сказав, що це обов'язково потрібно для нової Каховки, і тоді шляхи будуть краще. Ну, я розумію, що це до нас тоді вимоги ще будуть більші. Але що є робити? Проблема з кадрова. На сьогодні дуже багато людей мігрує між областями, між країнами з безвізом. У вас кадрова проблема. Дуже дорожники. Яка це рідка професія? Так, якщо з лопатою, то приходить дуже багато людей. Я можу працювати, що ти можеш, питає. Я можу кидати лопатою асфальт, пісок, щебень і таке інше. А щоб машиніст катка, машиніст автогрейдера, оператор асфальтного заводу і такі інші, таких дуже-дуже мало. У мене працює мало людей. У нас колектив дуже-дуже маленький і згуртований. У нас 12 робітників робочих професій, які суміщають по 2, по 3, по 4 навіть професії. І як одна бригада, як один колектив працює. І 12 ІТР-овських працівників. Це без яких неможливо сьогодні. Хоч це велике підприємство, хоч маленьке підприємство. Купа всяких звітів, купа всяких документів, що просто неможливо сьогодні скоротити чисельність апарату. І 6 охоронників, і того десь 29-30 так коливається людей. Але у нас на балансі знаходяться всі дороги міста Нова Каховка.
Вони нам передані на баланс, і ми їх обслуговуємо, ремонтуємо за тими проектами і коштами, які виділяє міська рада на поточний ремонт і утримання доріг. Ви 15 років очолюєте це підприємство. Що змінюється в цій професії? Що змінюється в відношенні до доріг, можливо, в технології? Ми вже почали говорити про те, що в Опрах з'явився холодний асфальт. Що ще з'явилось нового в цій сфері? Ну, сьогодні нового дуже багато, але на це кошти потрібні. Я був на стажуванні 2008 року в Америці. Я можу тільки мріяти про ту техніку, яка там використовується. Тільки мріяти. Ми відстали, наша держава, десь років на 60 від того рівня, який є сьогодні в Америці і від тих доріг, які є. Мене часто критикують, кажуть, що от там ви не так шов поклали, ви там не так асфальт не такий, ще щось не катали так і так далі. Але не всі розуміють, що ми користуємося тою технікою, яка у нас є. Якщо б у нас була така техніка, як там в Америці чи в Європі, то у нас би шляхи були не гірші. Якщо ви їхали через Цирюпинськ, мені кажуть, от поїдьте на Цирюпинську трасу, подивіться. Так, Цирюпинська траса зроблена дуже добре, але там працювала техніка така, яку ми ще не будемо мати рока 4, 5, а може і всі 10. І вартість робіт там значно вище. Ну, щоб так для зрівняння, то вона десь 10-11 разів дорожче ті роботи, ніж наші. Добре. Тому що ми маємо, те ми сьогодні і... Чи впливають на стан доріг оці вантажівки, які сьогодні? Звичайно, звичайно. І чи як боротися з цим? Звичайно. По-перше, давайте так. Ті всі, хто не розуміє на цьому, критикують. По-перше, в Новій Каховці з тих часів, як ми почали ремонтувати. Та, навіть з того моменту, коли я став працювати на ВДЕУ з 2004 року, кількість автомашин збільшилась майже в 4-4,5 рази. Це перше. Навантаження на дорогу. Так, це перше. Друге, раніше були машини, які? Сама важка машина – це була КАМАЗ. ЗІЛ, КАМАЗ, газони і так. Зараз всі 40-тонники, 60-тонники і таке інше. І місто розвивається, у нас багато будується і приїжджають сюди машини звідусіль. У нас є заводи, які відвантажують свою продукцію. І тому такі машини великі, що, звичайно, вони, особливо в літній період, коли це розтає. В зимовий період у нас, якщо в січні може бути мінус 3, а потім плюс 15, дороги розмерзаються, розбиваються, тріскаються, а машини додають ще більше. Тому такий стан. Але що я можу сказати? Треба сьогодні не тільки в місті Нова Каховка, а в цілому по Україні залучати техніку на по фінансовому лізингу і давати нашим людям роботу. І будуть дороги. Наші люди нічим не гірші. Я вам казав, що я дивився цю техніку і як працюють американці, мексиканці, вони не краще наших працюють. Але там рівень техніки і рівень заробітної плати, тому там спеціалісти тримаються. Так що як у нас таке буде, у нас буде ще краще. У нас люди роботящі і добрі. Що ви побажали жителям Південного краю? Ну, Південний край – це великий край. Ми, як коли кажуть, погода на півдні, я дивлюся, Генічський сніг, Великоалександрський сніг, в Новій Каховці тепло. Мені телефонують з Кременчуга, кажуть, що у вас там? Я говорю, там у нас плюс 15, як, взимку? Я так, говорю. Тому наш край дуже добрий, і люди лагідні. І вони сюди з'їхали з усіх уголків бувшого Радянського Союзу. Але тепло, яке є на півдні, воно залишилося серця цих людей. І їх більшість, я хотів би, щоб тих, кого тепла нема в серцях, трошки погрілися біля цих людей. І щоб їм було тепліше і дружно, гуртом
робили ще наш край більш процвітаючим, красивим і привабливим. Для цього є всі підстави. Я хочу побажати успіху. І це був Український Південь. Сьогодні ми спілкувалися з Анатолієм Гуртовим, начальником Новокаховського шляхово-експлуатаційного управління. До зустрічі.